9 700 000 гривень. На таку суму торік стягнув з боржників аліментів Коломийський відділ Державної виконавчої служби. Загалом на виконанні у відділі перебувало 2110 виконавчих проваджень. Про боржників та нові розміри аліментів у 2022 році розповіла керівниця установи Валентина Попик. Боржників більшає, суми зростають. Щороку у Коломийському відділі Державної виконавчої служби працюють над одним з найважливіших завдань – стягують аліменти з недобросовісних батьків. У 2021 році тут перебувало 2110 виконавчих проваджень. Дехто борги сплатив добровільно, а в декого довелося стягувати їх за місцем роботи, розповідає керівниця відділу Валентина Попик. По 400 провадженнях стягнення проводиться по місцю праці боржника, тобто це бухгалтерії підприємств, де працює боржник, проводять безпосереднє відрахування. 382 боржники були несумлінними, відносно них були застосовані санкції, передбачені законом України про виконавчі провадження. Зокрема, це були обмеження у праві виїзду за межі України, тимчасове обмеження у праві користування транспортними засобами, зброєю та полюванням. Найефективнішим засобом це, звичайно, обмеження у праві виїзду за межі України, тому що це спонукає людей оплачувати заборгованість. А ще ефективним у боротьбі зі злісними неплатниками аліментів є накладення арешту на майно та кошти. Торік до системи підключили й банки. Відтоді накладення арешту відбувається автоматично, розповідає Валентина Попик. Тобто працівник виконавчої служби вносить постанову, і фінансові установи її виконують. При наявності заборгованості за 3 місяці державний виконавець зобов'язаний накладати арешт на майно та кошти боржника. Якщо боржник не оплачує заборгованість, вона наростає, то коли заборгованість становить 4 місяці, вже застосовуються, виносяться ці постанови. Коли заборгованість складає 6 місяців, державний виконавець зобов'язаний скласти протокол за статтею 181 зі значком прим. Кодексу про адміністративні правопорушення, та боржник притягується до виконання громадських робіт. Також боржників вносять в єдиний реєстр, і за бажанням заявників їх можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Щоправда, останнім часом кількість злісних неплатників зменшується, але вони є, і розраховуватись перед своїми дітьми зобов'язані. У нас є такі боржники, які відпрацьовували суспільно корисні роботи вже по 3-4 рази, розумієте? Тобто, незважаючи на дії, які вживає виконавець, ну, все рівно залишається певна категорія, до якої треба застосовувати заходи примусового виконання. Але приємно, що таких меншість. Аліменти стягуються до досягнення дитиною повноліття, тобто до 18 років. За рішенням суду аліменти можуть бути стягнуті на час навчання дитини, але не більше, ніж до 23 років. І немає значення, чи це приватний, чи це державний навчальний заклад. Виконавчий лист про стягнення аліментів може бути пред'явлений до виконання до досягнення дитиною повноліття, тобто до 18 років, або якщо за рішенням суду до 23 років. І заборгованість за минулий період може бути стягнута за 10 років. Тобто, якщо десь жінка забула подати, то от в межах 10-річного терміну їй буде нарахована заборгованість за попередній період, і цей борг боржник буде зобов'язаний оплатити. З січня цього року сума виплати аліментів зросла. Мінімальний гарантований розмір для дітей віком до 6 років становить 1050 гривень, від 6 до 18 – 1309.